допуску братії до храмів є протиправним, тому що монастир не визнає це протиправне розривання договору користування майном. Тому монастир буде всім законним способом захищати свої права в сім'ї. Ми не визнаємо. Все, я вас прошу, діліться, стійте скрізь і моліться. Я думаю ще раз, що наша поліція є люди дуже хороші, тому що тепер ми заїжджаємо і виїжджаємо. Я до них звертався, так само Служба безпеки, але як і в нас є 12 юда, там теж є люди, які нас троїть. Але все одно я дуже вдячний вам, хто нас буде чути, поліції і службам, які є, спасибі. І будьте розумні. Спасибо. Спасибо. Ви сповнюєте свій закон, але сповнюєте так, щоб було перед Богом стидно і перед людьми не приємно. Там кажуть, я вже знаю Кравчука, який відпарав, що при Кучмі ми всі блаженствували, всі, і держава, і церква, тому що тільки прийом устроєний. Ющенко, Янукович, який наробив біди, і теперішній президент. Бог їм судія.